а потім їхали і спустошували столи. У тітки ніколи не було ніякого туалетного паперу, окрім правди. І навіть не могло бути. Навіщо тітці купувати російськомовні газети? Напевне, русифікація призвела до того, що через нестачу паперу газет та книжок естонською друкували якомога менше. Ото, щоб роздобути газету «Едасі», треба було стояти в черзі з вечора. Тітка і бабуся ніколи не купували розповсюджені російськомовні газети. Тільки «Едасі». Або «Охту легті», або щось подібне. Якщо чесно, іноді купувалася правда. У тітки з бабусею вважалося блюзнірством використовувати як туалетний папір «Едасі», яка була першою естонськомовною газетою. Правда ж стала синонімом туалетного паперу. Хоча я ніколи нею не користувалася, фе, культурна дівчина, ніколи, вихована фінська дівчина. Мати купувала паперові серветки, бо туалетний папір, який можна було дістати, був жорсткіший за паперові серветки. Виховані фінські дівчата такі зніжені, що користуються лише найм'якішими та найбілішими серветками для їхніх чутливих сідничок. Фінська дівчина була така тендітна, що мати не дозволяла їй їсти скоринку з хліба, а зрізала її. Адже хліба, що був без упаковок, торкались немитими руками з брудними нігтями, перевіряючи його м'якість. Поряд із полицею висів ніж, якщо хтось хотів розрізати хліб навпіл. Поряд також були зелені або білі аркуші, якими можна було тримати хліб, коли його різали. Це було смішно. Ще смішніше було те, що люди справді користувалися цими папірцями. А потім клали незагорнутий хліб у брудну металеву корзинку, яка була з однією ручкою і хиталася, бо ця ручка була прикріплена лише з одного боку. Брудну корзинку ставили на ще бруднішу підлогу, потім хлібом протирали прилавок, після чого касирка вертіла його у своїх брудних руках. Чи їла мати хліб із скоринкою? Ні, мама зрізала її. А може й не зрізала. Скоринку зрізали лише з моєї буханки. У тітки на кухні були ті самі ложки та чашки, що й раніше. Алюмінієві ложечки, якими розмішували каву в чашках, з білими кружечками на оранжевому тлі. Я не люблю оранжевий, як і зелений. Тітка на столі ріже колгоспний хліб. Лезо потемнішало і стало вузьке від заточування. Тітка пропонує взяти також білий хліб, булку, але я нічого не взяла. Той колгоспний хліб називався лейб. Лейб зазвичай означало колгоспний хліб, а саї – білий. У магазинах ніколи не пахло свіжим хлібом. У тітки вдома теж не пахло, ніде не пахло. Я не знаю, як пахне свіжий колгоспний хліб. Буханці привозили до магазину у пересувних ящиках. Пересувні ящики запихали по дошці на полички. Хоча це були навіть не полички, а металевий каркас на колесах. З роками смак хліба змінювався, але мені він подобався завжди. Його консистенція була милоподібна. Він був грубуватий і кислуватий на смак. На нього мазали масло, і хоч воно було не солоне, колгоспного хліба з маслом я хотіла завжди. У дитинстві я іноді називала хліб коров'ячим хлібом, бо його згодовували вдома худобі – коровам та свиням.
Його закупали мішками. Ціна була настільки низькою і вигідною, що її врешті-решт вирішили підняти. Хіба не можуть тварини їсти щось інше замість хліба, зробленого для людей? Я не нарікаю, що у магазинах потроху з'являються нові види хліба, досі небачених форм. Довгі батони або кренделі. Але тоді ніхто не пам'ятатиме колгоспного хліба. Я вважаю, що колгоспний хліб найкращий. Його стали нині називати формовим хлібом. І коли лейб почало означати не лише колгоспний хліб, і коли мука стала на смак такою ж, як на Заході, і з нею почали пекти хліб за фінськими рецептами на фінському обладнанні, лише кмину використовують більше, ніж у Фінляндії. 1964. Катерина вступила до ліцею. І колгосп дозволив їй поїхати до міста. Арнольд радіє, що колгоспові не дісталася його дитина, хоча чужі діти дісталися. У ліцеї Катеріні вручили студентський квиток із правилами, де було 17 пунктів стосовно того, як повинен поводитися студент. Перше. Студент повинен старанно здобувати знання та уміння, щоб стати освіченим та різносторонньо обізнаним будівником комунізму. Четверте. У всіх своїх вчинках студент повинен сповідувати моральний кодекс будівника комунізму. Коли на колгоспні поля нападали колорадські жуки, на уроках біології розповідали, що справа честі кожного піонера – збирати колорадських жуків у відро. 1968. Катерина ніколи не писала у заявах, що її батьки – колгоспники. Агрономами таких не називали. Отож, Катерина ніколи не називала батьків колгоспниками. Замість цього вона писала «пенсіонери». Кожен може стати пенсіонером. 1970-й. У Річарда нове ім'я. Нове місце народження, нова робота, нове житло. Російською він говорить уже давно і без помилок, отож ніхто й не сумнівається, що за документами він білорус. До батьків він більше не їздить, але сподівається, що з ними все гаразд в Естонії. Він зробив усе, що міг. У нього вже власна родина, а він досить вдало познайомився з червоною дівчиною, і вона так вчасно завагітніла, і квартиру саме отримали. Дівчина – фанатична комуністка. З-поміж комуністів у Річарда немає друзів, усі лишилися в Естонії. А Річард почувається безпечно у будинку, що побудований для колгоспників. Жінка проводить партзбори вдома. Отримує медалі за героїчну працю в колгоспі і невдовзі стане партторгом. Вона також влаштовує шубливі звані гостини, але жахається, коли Річард одягає у високий світ краватку на шию.
І Річард таки потрапив усередину, у позиченій кроватці. Цього разу дружина не перечила. Бо це доречно якоюсь мірою. Дружина мріє вечорами з Річардом про партійні пільги. Як гарно було б, якби вона так само, як і жінка найвищого керівництва, могла замовляти їжу в кремлівській їдальні. Це було б так достойно. Вона не може дочекатися наступної весни, щоб поїхати в складі партійної делегації до Парижа, щоб налагодити обмін з паризьким пролетаріатом. Кажуть, що Париж такий чудовий навесні. Ну, звичайно, комуністичний інтернаціонал – це головне. Разом із Францією соціалістичні країни об'єднуються в дружній блок і піднімуть келихи з шампанським і коньяком, щоб і радянські жінки пахли французькими духами і відпочивали на вілах на березі моря з меблями, оббитими червоним бархатом. Пролетарі всіх країн, єднаймося! Комунізм – це єдино правильне вчення, і тому воно всесильне. Такими словами, Ленін розпочав свого часу промову в Парижі. Нині газети продовжують розповідати, які успіхи чекають Радянський Союз та Естонію. А приблизно на кожну тисячу населення у Радянській Естонії більше лікарів, ніж, наприклад, у Англії, Франції, Фінляндії, не кажучи вже про менш розвинені країни. Наш народ харчується краще, ніж у капіталістичних країнах. За статистикою 1968 року в Естонії на одного мешканця припадає 121 кілограм зернових культур, що є оптимальною нормою, в той час як у Сполучених Штатах в той самий рік на одного мешканця припадало лише 101 кілограм. Кількість спожитої риби на людину в радянській Естонії становила 23,8 кілограма на рік. У Швеції – 20 кілограмів. У Фінляндії – 11 кілограмів. У Сполучених Штатах – лише 6,2 кілограми. А за цю п'ятирічку у сільському господарстві з'явилося 13 500 нових тракторів, 2600 зернових комбайнів, 1200 бульдозерів і багато іншої сільськогосподарської техніки. На поля завезли 865 тисяч тонн добрив, що на 35% більше, ніж у 1970 році. Які величезні успіхи в радянській Естонії! Напередодні свята 35-ї річниці можна твердити, що немає ніякого дива у тому, що Естонія не хоче відділятись від Радянського Союзу. Хоча це цілком можливо, якби вона лише захотіла. Але антикомуністична пропаганда стверджує протилежне. Радянський Союз врятував Естонію від загибелі, до якої б невідворотно призвела буржуазна влада. Почала перегортати купи старих газет. Тітка зберігає все ще з часів маминої молодості. Серед газет є навіть фінські жіночі журнали. Особливо бажаними були «Бурда». Вони ж тоді були блискучими та кольоровими. Пам'ятаю з дитинства журнал абсолютно нецікавий, з невеликою кількістю картинок. Коли я навчилася читати, цей журнал не став для мене цікавішим. Такі журнали були тоненькі, як зошит. Вони пролазили у поштову скриньку. Він був із невиразною обкладинкою, ззаду були квіти, а спереду якісь діти або огрядна доярка.
Всередині зазвичай були фотографії грибів, ягід або квітів, в залежності від сезону. «Пролетарів всіх країн, єднайтеся!» було написано на кожній титульній сторінці. Але я помітила це лише зараз. Фінські жіночі журнали, ні старі, ні нові, у яких Єва Рііта Сіттонен розповідає, як залишатися стрункою, мене більше не цікавлять. Примітка. Єва Рііта Сіттонен – фінський політичний діяч, мер Гельсінкі з 1996 по 2005 рік. У журналі друкували інтерв'ю з доярками, агрономами, рибалками. Дуже рідко якась одна фотографія жінки на повен зріст або щось таке, де видно форми тіла. Замість цього – жінки з граблями або косою в руках, або за швейними машинками. А ще – групові фотографії робітників, на яких не можна когось упізнати. Як чорно-білі паспортні фотографії. Врешті-решт на обкладинці 1986 року кольорова фотографія жінки, на обличчі якої щось схоже на косметику. На повний зріст лише фотографії дітей до статевої зрілості. Колонка для сім'ї містила лише поради стосовно дітей. Поради щодо їжі та в'язання у кожному номері, але немає жодної дієти або порад щодо гімнастики. Їжу готують винятково дітям і родині. І проблеми з харчуванням можуть бути лише у дітей. Що робити, коли у дітей немає апетиту? З якого б дива таке трапилось? Так само у рубриках «Для дітей». Дитячі вірші та скоромовки. Але про зачіски писали лише тоді, коли брали інтерв'ю у якоїсь перукарки. Дивно, що така професія виявляється досить цінна, щоб про неї писати. Звичайно, кожна доярка любить свою роботу, і їй не треба нічого, крім цього. Кожен агроном щасливий, коли може зробити все для колгоспу. На думку доярок, найкраще працювати у сорочці з короткими рукавами. Слово «робота» звучить найчастіше. Краса – дуже рідко. А слово «кар'єра» взагалі було невідоме. Ага, там ще була колонка, де радили, як часто можна мити голову, хоча про роботу перукарів не згадувалось. І де вони всі, оті передовики? Хочу побачити ваші волосаті литки і зашмольганий одяг м'ясника. Хочу побачити ваші бородавки, з яких росте волосся, і крикливий макіяж, якого не видно на цих фотографіях у газетах. Я хочу бачити, як виглядають з-під коротких рукавів плечі. Хочу бачити товсті опухлі пальці. Хочу побачити когось у міні-спідницях та прикрасах того часу на вулиці. Хочу побачити щось із того, що я пам'ятаю, що було частиною мого світу. Щось із того, що я шукаю. Хочу побачити хоч одну фотографію мешканки Талліна, яка гордо йде по вулиці Віру з кульком у руці, а в другій – коробка з тортом. Де всі оті торти, квіти та дами на високих підборах? Я хочу бачити на вулицях коробки тортів та ящики печива, а не коробки піци, як у Фінляндії. Де всі середньостатистичні росіянки? Чия важка хуйня?
вусаті жінки з помадою або без неї, з синьо-чорними бровами, пофарбованими стійкою фарбою, до того ж усі в той самий колір. Де всі незрозумілі зачіски такі довгі. У старих жінок волосся вузликом, у дівчаток коси з величезним бантом. Я хочу побачити вуса над помадою. Волосся на ногах, барвисті плаття, не штани, плаття з короткими рукавами, босоніжки та порепані п'яти, товсті почорнілі нігті на ногах, родимки, прищі та вугрі по всьому обличчю, на носі, лобі, над губами, на підборідді, волосся на обличчі таке саме чорне, як зачіска. Жінки з огрядними грудьми та пакетами з покупками, які заповнюють вулиці, затоплюють переходи, сунуть навалою в торгові будинки. Росіяни сунуть юрмиськом у будь-яке місце. Вони сунуть, як російський уряд, як каже моя мама. Приходять, як російська влада. Про будь-кого, хто гарбав усе на своєму шляху, мати завжди казала – приходить, як російський уряд, казала із задоволенням у голос, щоб матушки, дівушки Насті і Світлани чули це, навіть якщо вони не розуміли, а просто йшли далі у своїх справах. Мати казала, що всі оті росіянки, котрим бракувало грації в молодості, з роками стають ще більш незграбними. Але таких жінок уже ніде не видно. Чому тут так тихо? Де всі чоловіки, які невпевненою ходою, погойдуючись, йдуть додому від п'ятикутної зірки, що на тому боці вулиці? Де ця зірка? Де ця чудова площа, з якої тітчин чоловік повертався, несучи у руках ратиці або свинячі вуха, замотані в газету? Будь-які продукти там можна було обміняти на алкоголь. Або спочатку на гроші, і лише потім на алкоголь. Там орієнтувалися лише на шум чи пісні. Вивісок не було. Де всі військові машини, що, здіймаючи пил та шум, їздили цією дорогою до казарм? Де всі військові літаки, що літали низько над землею? Тітчин дім знаходиться поблизу військового району, куди не можна було заходити цивільним упродовж 50 років. Казарма з червоної цегли зараз порожня. Дороги поросли бур'яном, вікна та двері розбиті. Так само, як і в інших пустинних занедбаних селах та покинутих колгоспах. Дихання моря, морський бриз уже вчувається. Гуляю берегом моря на колись забороненій території, де немає нікого і де ніхто не дивиться на тебе, окрім бездомних псів та птахів. Іду до порожніх будинків, пустинних доріг, пожухлої трави у дворах. Уже сутеніє. Ліхтарів за межами центру зовсім немає. Дорожні знаки потроху повернули на свої місця. Після незалежності за металобрухт стільки платили, що його почали викрадати. Машини їздять між Таліном та Хаапсалу дуже рідко, як і раніше, коли тут їздили старі скрипучі вантажівки. Але дорога підремонтована, машини більше не підстрибують, і задні колеса «Волги» більше не втрапляють у вибоїни. То де всі машини? Куди зникли всі діти? По поновленій дорозі можна доїхати до Сарема. По краях дороги стоять стовпи з ліхтарями, але світла замало. Схоже, військовий район давно занедбаний. Тут ніхто не ходить, бо нічого немає. А мені тут подобається. Навіть якщо нудить.
сюди можна цілком безпечно взяти корзинку з їжею. А у тітки завжди людно і лише одна ванна кімната. Звукоізоляція там жахлива, а це нестерпно для хворої булімією. Не хочу знову потрапити в халепу. Минулого разу вже досить. Це сталося, коли ми на вихідних були у селі. Я лежала на веранді з кавою та своїми 45 кілограмами. На вулиці було темно, а мене нудило. У будинку туалету не було, але була земля навколо дому. Виявилося, що це була клумба, яку я в темряві не побачила. Я загребла все, як мені здавалося, ретельно і присипала згори якимсь бадиллям. Вранці прокинулася від того, що тітка дивувалася, що трапилося з її клумбою. Що це? Яка худобина могла полишити такі сліди? Міліції більше ніде немає. Нас більше не переслідують, можемо вільно пересуватись. Доки не вчинимо злочин. З магазину Розі Кранці Арі зробили супермаркет Спар. Реклама повсюди. На вулицях рекламні щити. На трамваях розклеєні реклами. Сяючі реклами на дахах будинків у центрі. Тойота, Хонда, Макдональдс. У дитинстві я навіть не помічала відсутності реклами. Єдина реклама на все місто була на даху готелю «Віру». Це був власний білий дім Радянського Союзу. Світу Анни вже не було. Морозиво вже більше не продавали в металевих циліндрах. Пластмаса більше не пахла так ядуче. Мамі вже не треба постійно сваритися з сестрою, як це було раніше. Тітка тепер свариться з приводу розподілу бабусиного поля з односельцями. Бабусине село опустіло. Бабуся вже померла. Але поле дісталося дітям. Всюди розформовані колгоспи. Порожні багатоповерхівки з сірого бетону. Неподалік яскраві світло-зелені багатоповерхівки, в яких з кожним роком усе менше цілих вікон. Радянська модель явно застаріла. Скрізь осипається бетон. Російський жах. Російські часи. Хоча в 1980-х з колгоспів зробили радгоспи, але я й надалі називала їх колгоспами, як і всі. Правда, за часів колгоспів були більші зарплати, чи як це краще назвати. Жінки легкої поведінки вже не виділялись на тлі вулиці, як раніше. Мама вже не змогла б похитати головою на тих, хто сидів у кафе, хто курив у ресторанах. Оно, бач, ота з довгим густим волоссям в імпортному одязі. Або та блондинка у мінній спідниці на високих підборах. Та, що в імпортному жакеті. Або ота, чиє волосся пофарбоване імпортною фарбою. Чи та, в якої на голові сонцезахисні окуляри, які тут не дістанеш. Дитиною я не могла вимовити слово «проститутка». Воно, на мою думку, було важким. Завжди казала або «проститка», або «простутка», або просто «тутка».
І хоча зараз я вільно ходжу у чорно-білому одязі, я сумую за дівчатами легкої поведінки, що юрмою ходили навколо готелю «Віру». Я сумую за галасом. Кольори західних країн не ті. Я хочу додому. Вдома я кажу: «Мамо, мамо, он знову той самий чоловік». А мама говорить, що не треба звертати увагу на чоловіків. Треба поводитись, наче нічого не сталося. Але я повинна одразу їй сказати, якщо десь знову побачу цього чоловіка. Тут, удома, тітка щодня ходить на роботу і ставить поряд із мішком цукру відро води, щоб він увібрав вологу і став важчим. Вдома продавчиня у сільському магазині додавала ціну повернених пляшок до вартості, замість навпаки. А овочі зважувала так швидко, що стрілка не встигала зупинитись. Персиковий сік запакований у великі скляні банки, а недалеко від бабусі угіддя потрапило у власність колгоспу. Товариш Меріке знімав усі дерев'яні прикраси, щоб було легше фарбувати двері. Але потім передумав, зняв усі двері, кинув їх у багаття і вирішив поставити вогнестійкі, щоб коли хтось захоче потрапити у колгосп, уже не зміг туди пробратися. Тут, удома, у кожній установі є обідня перерва, під час якої магазини, музеї, державні заклади та інші місця зачинені з 12 до 1 дня або з 1 до 2. А ще може бути інвентаризація в магазині, коли захоче продавець, або коли є інші справи, або коли немає чого продавати. Судячи з кількості інвентаризацій, можна подумати, що продукції куди більше, ніж могло б уміститися в магазині. А ще вдома всі кавові чашки різні. Може, мені залишитись тут, удома? Себто в тому місці, яке від нього залишилося. За це ж я боролася. Напевно, для цього я хотіла схуднути. У 1988-му алкоголь видавали за картками. І брали його завжди, коли можна було, навіть якщо не використовували. Весь сервант моєї тітки і поличка біля пічки були заставлені пляшками. Спиртне стало загальновживаною валютою. У ті часи тітка могла багато чого купити завдяки спиртному. Те саме і з цигарками. Цигарок можна було отримати на місяць лише 5 пачок на людину. У Росії 300 цигарок на 3 місяці. Також був дефіцит сірників. Особливо у тих, хто палив або топив будинок дровами. У тих містах, де будинки здебільшого опалювали дровами, сірників видавали лише 5 коробок на місяць. Якщо ж опалювали по-іншому, то сірників видавали 5 коробок на чверть року. Якщо влаштовувались весілля та так звані ювілеї, тоді можна було отримати... А що ж це було? Здається, бабусине 80-річчя. Так, можна було отримати 10 пляшок коньяку, 5 шампанського, ну десь так, не пам'ятаю точно. Це була горбачовська боротьба за тверезість. У Росії в колгоспах тварини помирали від голоду, бо ніхто не працював, а лише пили зранку до ночі. У магазинах в Росії не продавалось майже нічого, окрім спиртних напоїв, які були дешевими,
особливо у порівнянні з іншими розвагами. Отож, Горбачов заборонив продаж алкоголю у робочий час і обмежив його кількість. На похорон також можна було отримати спиртне. На похороні бабусі труну поставили посеред двору, перед будинком. Бабусине мертве воскове обличчя. Хтось неподалік грає псалом на синтезаторі, який подарувала фінська спільнота. Дріт через подовжувач увімкнено у квартирі тітки. Двері не були щільно зачинені через дріти, і всі спотикались об нього, бо ніхто не помічав його навіть у притул. Мати випила заспокійливе і намагалась повільно вийти на двір. На столі чекали начищені миски з щойно звареною картоплею. Величезні жовті картоплини. Запах картоплі наповнив подвір'я, і в мене паморочилось у голові. Тітка наполягала, щоб я поїла. Але я не з'їла нічого. Здавалося, що миски з картоплею всюди. Їх запах лишався у волосі, всотався у подушки і вчувався ще й наступного дня. Скляний погляд вікон у двір. Поржавілі дроти для білизни. Мертві мухи поміж вікнами. 1956. Сини Роуга не хотіли повертатися з Сибіру на відміну від своїх батьків і сестер. Не хотіли навіть після загальної амністії у 1956 році, яка стосувалася і політичних в'язнів, і надавала родині Роугів право повернутися додому. Хлопці одружилися з росіянками і залишились у Сибіру. Куди вони могли повернутися? У село, яке їх зрадило? У будинок, де живуть інші, де за столом сидить родина, що доносила на них? Або якась російська пампушка п'є там чай або хрумає солоні огірки? На землю, де пасуть колгоспних корів, що топчуть поля таких самих людей, які живуть у тому самому селі і у тому самому колгоспі? Сидіти на одній лавочці з ними? Дивитись, як наш любий дядько Карп п'є каву з тих самих чашок, що й ми? Або як Карлові сини протирають штани? Як Ельфріді святкує, що вона мати героїня? І як на фотографіях їхній матері, одягненій в сукню із золотою зіркою героя соціалістичної праці, аплодують і дарують квіти? У 1956 році додому повернулись помилувані Кіїса з синами та Леве з дочкою, щоб подивитись, який слід залишила Велика Вітчизняна війна. Освальд залишився у тундрі. Таллін і досі Таллін. Товста Маргарита та довгий Герман ще й досі на своїх місцях. Примітка. Товста Маргарита та довгий Герман – башти у Талліні, символи міста. Тополі, черемхи – такі самі. Тополі – такі самі черемхи. Як і тоді, коли їхній потяг вирушав
ніхто не хотів здавати кімнату тим, хто повернувся з Сибіру. Власне, навіть не хотіли приймати їх на роботу. Такого ніколи не було. Що може статися? Але це можна пояснити. Хоча естонський менталітет, напевно. Сини Кииси зараз у такому небезпечному віці. Кииса вже стара, щоб... Але все ж таки приїхала з Сибіру. Важко сказати, напевно. У будинку так затісно. А дочка майже закінчила школу і повертається додому. А молоді ото-то дружаться і потребують власної площі. А тоді ще й з'явиться дитина. Та ще й бабуся вже не може жити сама і переїздить до нас. Зрозумій, Кисо, стало дуже тісно. І ти, Леве, що це неможливо. Зрозумійте, хлопці, що ви просто не всунетеся сюди, вам немає місця. До того ж, щоб отримати роботу, необхідно закінчити середню школу. Має бути атестат. Без нього ніяк не можна. Ви, хлопці, вчилися там у школі? А де вчились? Не роб, ніде не люблять. Але у Сибіру хлопцям довелося одразу покинути школу, бо ті, хто не працював, не отримували щоденної 300-грамової порції хліба. Мати ж одна не могла прогодувати двох хлопців своєю мізерною порцією. У них не було іншого вибору, лише як піти працювати на тракторі. Урешті-решт хлопці потрапили до автошколи, а через неї залишились працювати в Естонії. Хлопці чекали кращих часів, які прийшли через пару десятиріч. Тоді над Карлом більше не буде начальників або якоїсь влади. Тоді колгоспові Карл також не буде потрібен. Тоді він зможе безтурботно рубати дрова осінніми вечорами і розповідати, хто були вони. У лікарні Карл протягнув десь тиждень. Він міг говорити, але не сказав ні слова. Ніхто з односельців на похорон не прийшов. У 1984 році нам уперше відмовили у в'їзді за тітчиним запрошенням. Оскільки мама все ж таки хотіла побачити бабусю, нам довелося їхати до Талліна як туристам, ночувати у готелі і селити десь бабусю, яка змогла приїхати у Таллін до Юлії. Подорож тривала 3 дні. Як і всі туристичні подорожі до Талліна у ті часи. Отримали відмову і в наступному році. Бабуся сказала, що Лінда готувала документи і злилася. Мати підозрювала, що через Марія, яку покинув її хлопець, через джинсову куртку, яку мати йому не привезла. Чиновник, що розглядає запрошення, сказав, що відмова прийшла з Хаапсалу. Там хтось не хотів, щоб ми приїздили до міста. Але хто це, він сказати не міг. Наступного року Юлія почала готувати папери. Завдяки затвердженій лікарем довідці про слабке здоров'я бабусі, їй дозволили оформляти запрошення, хоч Юлія нам не близька родичка, а просто мамина знайома. Посольство працює кілька годин на день, у найзручніший для працівників час. Але, на щастя, в цей час інші займаються своїми справами, і Юлії в оформленні паперів ніхто не заважав.
Юлія була бездоганною з політичної точки зору і жила у власному будинку з двома синами. Отже, було достатньо місця, щоб запросити зарубіжних гостей. Окрім того, дім був у пристойному стані і не завдав би сорому Радянському Союзу. Запрошення Юлії було затверджено. Але через хворі ноги бабуся не мала змоги приїхати до Талліна. Мати знову пішла до посольства. Службовець, що займався спеціальними візами, знову підтвердив, що в Хаапсалу не хочуть, щоб ми приїжджали. Але моя мати Софія не зможе потрапити до Талліна. Її нога не витримає, і в неї був серцевий напад. Ну, тоді їдьте, їдьте. Мама мені сказала, що не дала йому нічого, крім одеколону, гелю для гоління і баночки кави. Більше нічого. Подумати тільки. У 1987 році у Талліні отримали спеціальну візу до Хаапсалу. Тітці мама вже не довіряла оформлення запрошення. У Юлії було більше досвіду у таких справах. Мати могла дозволити собі трохи більші витрати. Всі випадкові невеликі прибутки тітки вона раніше витрачала на закупку товарів. Крім того, вона трохи збільшила витрати на домогосподарство. Бажання було достатньо, а от грошей не вистачало. Я дізналася про це лише випадково, коли побачила, як поводиться мати. Коли знаходилися черевички, що підходили Юлії, слава Богу, в неї була маленька ніжка, і її розмір було легко знайти. Але у гаманці гроші були лише на їжу, бо мати відмовлялась від їжі для себе і купувала харчі лише дітям. А коли була знижка на спідницю для Юлії, мати купила її замість фарби для свого волосся. Оскільки картоплю вирощували самі, мама вирішила їсти пюре щодня. Вона не хотіла, щоб інші бачили і знали, куди йдуть її маленькі прибутки. Тому вона ніколи нічого ні в кого не просила. І казала про це відкрито. Купити Марія куртку чи віднести свої чоботи до чоботаря? Дезодорант Лінді чи зубна паста собі? Колготки Юлії чи собі? Вибір завжди був не на користь мами. Крім того, продавався в першу чергу той одяг, який був потрібен і їй самій. Поклали зуби на полицю і чекали наступної подорожі до Естонії. Мама поїхала до Талліна вирішувати справи, а я залишилась відпочивати з тіткою. Потім подзвонила мама і сказала, щоб я не нервувалася, у моєму стані таке буває. Нашу машину викрали у центрі Талліна зі стоянки, що була під охороною. У зв'язку із змінами, що сталися, страховка вважається недійсною, якщо щось трапилось на території країн, що не входять у ЄС. Поліція записала дані неправильно, і в результаті пошуку знайшли якусь чужу машину. На думку татка, в цьому
Те ж саме, якщо хтось удавав подорожанина посеред дороги. А потім машина зникала у центрі міста зі стоянки, що була під охороною, і обнесена високим парканом. Після цього мати, бронюючи квитки на корабель, уже не повідомляла реєстраційний номер машини та її марку ні організації, що відповідає за водний транспорт, ні комусь іще по той бік затоки. Коли ми повернулись додому у фінський будинок, то поміняли замки, бо у машині залишились ключі, адреса і всі документи. У мами були ще ключі якихось знайомих Сталіна, де ми час від часу ночували, але вона їх про це не повідомила. Ну, безглуздо їх турбувати. Крім того, ніхто не зміг би прив'язати безіменні ключі до певної адреси. Але ясно одне. Ми не зможемо більше ночувати у тому будинку і підтримувати стосунки з його мешканцями. Мама взяла собі друге ім'я. У естонців лише одне ім'я. І у мами було одне, хоча вона вже довго жила у Фінляндії. Тепер у неї їх два. Крім того, прізвище вона взяла зовсім нове. Усі банківські рахунки закрили. З причини вкраденого паспорта матері не надали нового утримання, про яке вона просила. Ідіоти! Номери телефонів змінили і засекретили. Під ліжком мама ховала сокиру. Звичайно, десь у світі існує якась інша Катерина з її паспортом. Цього більше не буде, мамо, ніколи. Це вже позаду. Цього більше нема. Радянський Союз розпався. Радянської Естонії більше нема. Лише Естонська Республіка. Холодна війна вже позаду. КДБ вже більше не турбує нас, мамо. Все позаду. Лишилися лише сірі бетонні контейнери для сміття та комбайни на полях. Я більше не можу. Мати наказала мені тримати рота на замку. КДБ чи ні, але шпигуни нікуди не зникли. У контейнері для сміття у Мустам'які знайшли великий пакунок із паспортами. Але маминого паспорта серед них не було. Коли після цієї події минув рік, мама натрапила в інтернеті на цікаву інформацію. Естонська поліція помістила список усіх автомобілів, які пропали або були викрадені, щоб цей список могли прочитати. У цьому списку мама побачила і нашу машину. Виявляється, її знайшли через 2 тижні після зникнення. Знайдені автомобілі, власники яких не об'явились за певний проміжок часу, можна продавати вільно і легально. Мама дзвонила у поліцію, в усі можливі організації та офіси, питала і дзвонила і питала. Поліцейські, які в той час вели справу, більше не на службі. Ну, може, хоча б хтось лишився? Ні, нікого. Ну, певна річ, у вас, фінів, є машини. Увечері мати плакала, але не через машину. Правду кажуть, що найгірший ворог естонця – це інший естонець. Коли я, на думку мами, достатньо відпочила у тітки, ми поїхали назад до Фінляндії. Але перед відходом корабля ми провели день у Таліні. Мати пішла у справах, а я захотіла залишитись на цей час у старому місті. Не могла не те, що багато ходити, але навіть і трошки. Купила біля воріт Віру
букет тюльпанів за 10 крон. Спитала продавця, чи продаються тюльпани окремо, поштучно. Спитала естонською з сильним фінським акцентом. Вона відповіла, що, звичайно, продаються. Я дала 100 крон однією банкнотою і, постоявши трохи, зрозуміла, що продавець не збирається давати здачу. У букеті було 10 тюльпанів. Я пішла геть. Просто була не в змозі щось сказати. Моя країна обманює мене. Моя країна грабує мене. Моя країна дурить мене. Це жахливо, гидко, соромно, нестерпно. Так соромно, як жінці, яку постійно б'є власний чоловік. Але вона ніколи не наважується розповісти про свою ганьбу. Мій дім. Мама розповіла мені про автомобіль, але я не розповідала їй про тюльпани. Я пішла із тюльпанами у бар «Кару», щоб поїсти перед відправленням корабля. Меню як фінською, так і естонською. Страви зображені на кольорових малюнках. На останній сторінці меню малюнків не було, але список страв, звичайно ж, був. Назви всіх цих салатів та перших страв написані лише естонською, і вони у три рази дешевші за ті страви, назви яких були написані двома мовами. Під час зворотньої подорожі п'яні галасували на аукціоні на кораблі. Купували торби горіхів за ціною в десятеро вищою і їли лосося руками, бо виделкою вже просто не втрапляли. Прибиральниці заходили до нашої каюти мовчки, не стукаючи, перевіряли туалет, так само, як і в інших каютах на поверсі. Між собою спілкувалися естонською, думаючи, що ми нічого не розуміємо. На причалі стоїть компанія молодих людей, які ввезли цілу партію пива і зараз дивуються, як їм вдалося провести його додому. Там 60 літрів чи скільки? Чиясь упаковка пива порвалася і пляшки розкотилися по терміналу. Чоловік поповз за пляшками. Мені хотілося плакати. Катерина посварилася зі своїм хлопцем Хуго минулого року, перед випуском. Їй не слід було так робити. Їй треба було виходити заміж. Але тепер він може йти під три чорти, бо Катерина більше не хоче з ним зустрічатися. Разом з іншими, без Хуго, Катерина вирішила залишитись в Естонії і краще за все у Таліні. Хоча її без родини та без чоловіка могли б направити після випуску, вочевидь, кудись туди, куди вона ні в якому разі не хотіла б їхати, кудись у Росію, або у сільську глибинку в Естонії, що зовсім їй не підходило. Ні, вона б, звичайно, повернулась до Естонії через 3 роки, але за 3 роки могло статися що завгодно. Катерина вирішила сама влаштуватися на роботу саме у Таліні. І це зрозуміло. Вона ні в якому разі ще не збиралася створювати родину, щоб забезпечити собі право на життя в столиці.
адже добрі працівники завжди потрібні. Крім того, Катерина дізналася про своє місце призначення. Це було Вільянді. Як їй не хотілося, щоб це було місто, але це все-таки виявилося селом, чого Катерині дуже не хотілося. На щастя, вона повинна була замінити жінку, яка не мала достатньої освіти для даної посади. Але вона була коханкою начальника і тому пропрацювала на цій посаді багато років. Катерина зв'язалася із жінкою, і жінка була неймовірно рада почути, що Катерина не хотіла потрапити в їхню організацію, на її місце. Жінка підтвердила, що і начальник також вдоволений з пропозиції Катерини. І врешті-решт її майбутній начальник, директор Велісма, задоволений. Якщо всі учасники угоди будуть мовчати, не потрібно буде навіть платити штраф. Подруга Катерини хотіла відсвяткувати це, хоча Катерина була втомлена. На площі біля ратуші відкрилося нове кафе. Може, заглянути туди? Фін помітив Катерину одразу, як тільки вона з подругою зайшла у ресторан, який вони прийняли за кафе. Частина друга. Я зустріла його на кораблі, коли з мамою поверталась до Фінляндії. Це було невдовзі після того, як я зі своїми 45 кілограмами була змушена відпочивати у тітки. Не могла пересуватися кораблем, незважаючи на те, що мої 45 кілограмів були легкими. Тому я залишилася сидіти, поки мама пішла у д'юті-фрі. Я курила у барі, чи це було щось на зразок нічного клубу. Нічні танці вже майже почались після якоїсь колективної гри. Він підійшов і попрохав прикурити. Коли подивилась на нього, звернула увагу на його голову. Форма добре вирізнялася, бо на голові було небагато волосся. Як схоже, Вілен? Або Володимир Ілліч Ленін, отаке ім'я. У той самий момент він вийняв з кишені куртки ще й картуза, одягнув його і став ще більше схожий на вождя. «Вау!» – сказала я. Він відповів «спасибі» і сів. Я збиралася спекатися його, коли побачила матір, що простувала сюди. Мати вчила, що мені не слід ні питати щось, ні відповідати на чиїсь запитання або перший починати розмову. Я лише намагалася витерти вологі долоні об коліна і контролювати свій погляд, щоб він був спокійним і безтурботним. Особливо руки, щоб не видно було, як вони трусяться. Але все ж таки було б краще, коли мати застане мене саму. Тому сказала вголос зовсім чужій людині таким самим тоном, як колись свого часу Ірен. Я людина другого сорту. Наполовину естонка, наполовину фінка. Вілен навіть не поворухнувся. Ні здивування, ні зневаги. Я сказала це, і нічого не трапилось. Ніхто нічого не спитав. Весь бар не обернувся на мене. Корабель не зупинився, але щось усе-таки сталося. Наступного дня ми побачились у гельсінському кафе. Випили кави перед тим, як переміститися у ресторан «Космос». Довго говорили про те, які види кави популярні у Гельсінки – і яка звичайна кава була у Радянському Союзі. Викурили 3 пачки сигарет. У роті пересохло, але розмова не припинялась. Уже після першої фрази не могла зупинитися. Ми одночасно брали сигарету –
піднімали бокали. Випрямили спини теж одночасно. Я зважила це помітила. Але воно не здавалося дивним, наче так і мало бути. Він розповідав про минулорічну подорож до країн колишнього Східного блоку. Він був у захопленні, і його голос переніс нас у власний маленький світ, тут, у затишок вечірнього бару. І мій захоплений голос влився у його розповідь. Наступного разу він хоче поїхати до Албанії. Самовари, пельмені, російське мережево крутились у його розповіді дзигою, як колись у дитинстві крутилась я навколо мами. Я сказала, що не бажаю спускатися у Талінському торговому центрі ліфтом, а хочу пройтися сходами, як раніше. Хоча на сходах товкотнеча і задушливо, аж до непритомності, але все-таки. «Саме так?» – скрикнув Вілен. «У Таллінському центральному Стокмані можна зараз купити що завгодно і потрапляти з поверху на поверх за допомогою ліфта або слизьких сходів. Помешкання КДБ у готелі «Віру» тепер може побачити будь-хто. На залізничному вокзалі тепер можна фотографуватись. І не потрібно стояти в черзі з 4-ї години ранку, щоб купити шмат свинини. Чи це нормально, що я все одно хочу туди, у минуле, де на вокзалі не можна було фотографуватись?» «Так», – вигукнув Вілен. «Ти мене розумієш?» «Звичайно, розумію». Біля причалу виростали нові готелі. У Талліні центральний маршрут від порту до готелів і на площу Мустамяе займає десь 15 хвилин, ну, чи може півгодини. Замість бруду і натовпу площа Мустамяе стала чистою. По ній зараз де-не-де ходять люди. Шахраї є й досі, але тепер вони делікатно попереджають, що за незаконне ввезення імпорту будуть митні стягнення. На вулиці продають міліцейські кашкети, картини років Радянського Союзу, нацистські відзнаки, кишенькові годинники, на циферблаті яких портрети Гітлера, Сталіна та Леніна. Російського фарфору вже немає. Кришталю, звичайно, теж. Їжу можна купити лише у продуктових магазинах. Чи це справді те, чого ми хочемо? Це туди ти збираєшся їхати, Вілене? «Ні», – закричали ми в один голос, – «ні». Хотілося згадувати колгоспні сині вантажні машини і про те, що у Радянському Союзі не було алергії. І що мати до того, як приїхала до Фінляндії, не вірила в існування алергії. І про клопів. Вілене, вони огидні. Світло потрібно залишати увімкненим, щоб вони не нападали. Мама знайшла клопів під подушкою у Талліні. Таткові довелося, коли він приїхав до Фінляндії, залишити багаж на автовокзалі, бо мама боялась привезених із-за кордону клопів. «Вілене, я сумую за клопами». «Через це ти не вимикаєш світло на ніч?» «А хіба я казала, що так?»
Але все-таки, хіба це правильно, Вілене, скажи? Більше ніхто не наказує мені перевозити у моїй маленькій валізі, у якій таблетки та блокфлейта, щось зайве. Більше ніяких зайвих пар кросівок або панчіх. Чи це неправильно, Вілене, що я хочу назад, туди, де жінки продають себе за пару колготок? І чи бачив ти, Вілене, ті макові поля на Сарема, низькі пасма ялівцю, вкриті мохом, і поля пшениці? Мама плакала від глинистих земель у Фінляндії. Морква не росте, капуста також. Свекруха іноді прополювала бур'ян, який виявлявся морквою. Вона лише хотіла бути потрібною. Можливо, свекруху дратувала завзятість зарубіжної невістки. Їй натомість хотілося гуляти ввечері, щоб змогти заснути. Це злило маму. Краще б вона працювала на городі до темна, тоді б валилася ввечері з ніг. Мама завжди посилала мене до комірчини, у якій за шторкою була банка чи дві чогось смачного. Наша комірчина завжди була заповнена консервованими продуктами та варенням. Так само, як тітчина комірчина в Хаапсалу і бабусина у селі. Ну як це? Без запасів на зиму. Хіба можна залишити ягоду на гілках або у селі залишати яблука на деревах? А я любила нашу комірчину і відчувала величезне задоволення, наче коли ти, наприклад, у безпеці. Я була вже дорослою, коли якось із подругою в магазині побачила, як вона купувала полуничне варення. Це видалось мені диким, смішним і навіть тупим. Купувати варення у магазині безглуздо. Вілен та я кпили і сміялися зі склянками горілки весь вечір і ніч. Згадували берізки, масло у котлетах по-київськи, російські мультики, порожні універмаги, темряву і сірість у церквах. Сміялися з того, як дружини офіцерів виглядають у зимових плащах із дзвоноподібними полами через пляшки горілки, за які фіни переплачують у сіті-маркеті. Я відчувала запах віленового захоплення Росією, Сибіром і Кавказом, хоча ні там не була. Маршами одержимих на честь батька Сонечка, нареченими біля мавзолею, дружиною Хрущова, що виглядає як доярка. У Вілена в руках з'явилася балалайка. А всі ці смішні назви – готель «Дружба» і кінотеатри «Октябрь», «Мір», «Партизан», а також готелі, кафе, кінотеатри з назвою «Космос», назви газет «Голос народу», «Серп і молот». Мабуть, я б не витримала, якби захотілося плакати. Якби я послухала усі концерти Рахманінова одночасно. Але все ж таки я прослухала їх кожен окремо. А ранок, що пахне невою, над якою сходить сонце. Мені хочеться плакати, як будь-кому, хто був у вигнанні досить довго. Це зовсім не значить, що мене не нудило від спечених на сніданок млинців. Але цього разу я того не хотіла. Я хотіла затримати їх у собі. Вілен та я говорили про одне й те саме. Сміялися та плакали з одних і тих же причин. Але, звичайно, я згодом мала зробити те, що слід було зробити.
Не те, що хотіла більшого, або знала, що хочу краще, ніж із Хукою. Але Вілен не ставив, на відміну від Хуки, безконечних питань. Тому було легше почуватися жінкою, виглядати бажаною. Рухи звеличували моє тіло, і мені цього було досить. Я насолоджувалась поглядами на своєму тілі. Цього ніколи не буває достатньо. Проте без запитань у ліжку набагато легше. Руки на моєму тілі іноді натякають, питають, але на ці запитання пізніше не доведеться відповідати. Їх можна не брати до уваги. Вони неважливі. Однієї ночі ми вже почали втомлюватись. Мені було вже досить. Було так запаморочливо розмовляти з Віленом про речі, про які ми ще не розмовляли, що я з радістю проміняла б тілесне задоволення на духовне. Найкращими були оті довгі розмови, сидячи одне навпроти одного і п'ючи чай. Я полюбляю кохатися швидко, в перервах між довгими розмовами, так, щоб ніхто не втомився і не заснув раніше, ніж треба. У компанії Вілена я згадувала речі, які досі не вважала надто важливими. У ліжку ми курили привезений Віленом тютюн, який викликав біль у горлі і нагадував приму, яку курив дядько. Корзинка з фруктами на кухонному столі нагадала мені про банани. «Вілене, пам'ятаєш, може ти цього і не знав, коли банани були страшенним дефіцитом там, з тієї сторони затоки?» «Якби то у нас були банани!» Усі зітхали, і ніхто не зважав на мамині слова, коли вона казала, що це не вирішить ніякої проблеми. Особливо, якщо бананами будуть завалені всі прилавки, а грошей, щоб їх купувати, не буде. Але цього ніхто не слухав, тому що у часи Радянського Союзу таких проблем не було. Грошей вистачало. Було лише недостатньо товарів. Особливо після занепаду могутності Радянського Союзу у 80-х роках. Усе було б нічого, якби лише були банани. Зараз ніхто вже не пам'ятає, якою цінністю були тоді банани. У талінському Стокмані у фруктовому відділі повно бананів, але вони не такі вже й доступні по ціні. Банани з'явились, але щастя і досі немає. Вони вже більше не дефіцит. І ці книги Сталіна, Москви, Ленінграда, ті, у яких усі люди зосереджені на виробничих досягненнях, чудеса соціалістичної влади, товариші, товаріщі, картини, на яких старі завжди замислені, а діти завжди сміються. Ти пам'ятаєш ті колосальні пам'ятники Леніну і забальзамованого Леніна на Красній площі, пам'ятаєш? Ця черга до мавзолею завжди була безглуздою. Вона заповнювала всю Красну площу. Ми не збирались іти до мавзолею. Але перед нами йшли молодята. А молодят і усіх, хто їх супроводжує, пускали без черги. Тому ми стали у хвості компанії, що супроводжувала молодих, і пройшли з ними. На мою думку, забальзамований Ленін виглядав як пластмасовий. Але я посоромилася сказати це вголос, бо там була така напружена атмосфера. Тим паче не можна було підійти і подивитись ближче. Можна було лише йти разом із чергою, не зупиняючись. Мама прошепотіла мені на вухо, що через сифіліс він зсохся. І мене почав душити сміх поряд із вічним вогнем. Тому ми з мамою
вискочили на вулицю, щоб посміятись. Не знаю, чи можна вважати Віленову схожість із Леніним причиною нашого знайомства. На талінському поромі я обрала Вілена першим, з ким заговорила. Може, це міг бути хто завгодно? Я просто була готова заговорити з кимось. Не знаю, як би вплинуло на мене інше ставлення Вілена і чи після цього я б познайомилася з ним. Оскільки Вілен уже зробив усе, що міг, я не засмутилась, коли він сказав, що їде на Балкани через кілька місяців. Усі приготування були вже зроблені. Але він хотів, щоб я поїхала з ним. Поєднання такої чудової співрозмовниці і такої чарівної жінки в одній людині важко десь знайти. Мені треба було поїхати з ним. Можливо, у нього були глибші почуття до мене. А він поклав свою руку на мою. Набагато глибші почуття. Вілен глибоко зітхнув. Мені було просто абсолютно необхідно поїхати з ним. А що, коли там буде щось від мого світу? Від моєї батьківщини? Що, коли там буде те, чого мені тут бракує? Що ж? Якщо Естонія занадто фінізувалась та американізувалась, чому б не поїхати шукати свій дім кудись у далекій країні? Вілен так сильно хотів, щоб я була поряд і милувалась декадансом та розпадом романтизму, який досі можна спостерігати у постсоціалістичних країнах. Біженці, згорблені бабусі, поношений одяг. Занепад романтизму? Ми змогли б спостерігати нажахані вирази облич місцевих, що побачили пірсинг. Але я вже достатньо їх бачила з того боку затоки. Я вже бачила перші спроби пірсингу в Хаапсалу. Вони з'явились одночасно з появою у магазинах комп'ютерів та мишок. У тому ж такі місті у тітки можна було почути і дивний звук міксера. Тоді мені ще було цікаво зауважувати перелякані обличчя. Зараз я цього не хочу і мені це не потрібно. Мені цього вже досить. Я не сумую за сметаною, бо це було б чимось проти батьків, рідної мови та рідної країни. Лише тому, що там було щось цікаве та екзотичне. Я хотіла лише поїхати додому. Ця подорож не була б задля пригод. Це була б лише подорож додому. Але я не сказала цього вголос. Я просто відмовилась їхати з ним. Після умовлянь Вілен почав заспокоювати мене, що рік – це не так уже й багато. І він зовсім скоро буде знову зі мною, лише кілька місяців. Зараз це видається не так уже й страшно. Трохи дурнувато, але я пообіцяла, що чекатиму. Він усе ж таки був першим. А ще всі ті пристрасні розмови. О, звичайно ж, хочу, щоб вони продовжувалися і надалі. Певна річ – перше сп'яніння вже минуло, і залишилась якась дивна, тривожна глибина, яку я поки що не наважуюсь виміряти. Але я це зрозуміла лише тоді, коли Вілен поїхав. Щось дуже глибоке, але щось настільки незалежне, що я не змогла цього позбутись. У мене вже не було бажання навіть намагатися вирвати оте щось. Більше того, проводити безмірні, тоскні вечори, сумуючи без розмов із Віленом, і так цілий рік. Мій плаский світ без того не може сплющитися ще більше.
Це я відчувала. Так-так, Терези хитаються. Якщо ще хоч трішки схудну, я зникну з пласкої тарілки мого світу у порожнечу. Хоча, звичайно, півроку очікування можуть означати одну і ту саму вагу впродовж цього часу. Непогано. Мені вже не потрібно було б худнути, щоб утекти. Час би зупинився. Ваги б зупинились. Чи вдалося б це? Зупинити час, годинник, ваги. Хіба я не всесильна? Мені просто необхідно перемогти. Я чекала. Боги не сумніваються. Моє 50-кілограмове тіло не сумнівається. Сумнівається лише свідомість. Наказую моєму тілу, щоб усе вдалося. Йому тепер не треба тікати. Але йому треба знищити сум за тими розмовами і відчуття чогось глибшого. А я не можу відволіктися від цього в якийсь інший спосіб, окрім нудоти і блювання. Я наказала своєму тілу чекати і тримати вагу. Але скільки ще є сили в 50-кілограмовому тілі? Скільки часу зможе хвалитися своїм голодом в'язень? У мене не було ні бажання, ні кілограмів, щоб чекати. Треба рухатись на наступну зупинку. У наступні руки. Не такий Вілен унікальний, щоб я змогла говорити лише з ним. Є й інші? Так, є. І цього разу не слід зупинятись ні на секунду. Зараз я хочу на материк надовше. Ходити від зупинки до зупинки і на кожній зупинці говорити одне й те саме речення. А коли забуду слова, опинюся на причалі. До того, як довелося сказати це вперше, вдруге, всоте, минуло так довго, що ніхто і не помітив, що це в мене вроджене. Але потрібне було все моє життя, щоб це зрозуміти. Моя мама з Естонії. Але ж ти так гарно розмовляєш фінською, навіть не вірю. Моя мама за походженням естонка. Справді? Там такі смішні імена. Як це? Ага, Райво, Калью. З таких імен не зрозумієш, жінка це чи чоловік. А ще, коли жінки використовують чоловічі імена. Кай чи Янне. Моя мама з Естонії. А чи добре ти розмовляєш російською? Моя мама народилася в Естонії. Але ж це добре. У нас також є знайома родина в Пярну. Це дуже приємне містечко на березі, і ми завжди буваємо там. А також їздимо туди за покупками. Там ми купили сонячні окуляри для всієї родини. А також спортивні костюми та вітаміни, а ще ліки і все таке. Але там подекуди дуже брудно. І моя мама – уродженка Естонії. У мене також у тата подружка в Естонії, але про це краще не розповідати мамі. Моя мама – естонка. Тепер зрозуміло, чого ти така жіночна. Справді, фінки не вміють бути такими жіночними. Моя мама з Естонії. Що? Моя мати Естонії.
або навіть вмиротвореніше, як у церкві. Коли йдеш до вівтаря, коли читаєш тисячу разів одну і ту саму молитву. Так я вимовляла одне й те саме речення, коли зустрічала когось нового. І кожного разу, о диво, всередині мене нічого не відбувалось. Більша частина людей забувала сказане мною. Але щоб навчитися промовляти фразу, я витратила чверть сторіччя. Але з кожним разом щось усередині ніби просвітлюється, і той простір навколо мене ширшеє. Тепер мені легко без блювання. Чи залишив тепер мене мій Бог у спокої? Може, він хотів примусити мене вимовити нарешті те, що я ніколи досі не наважувалась сказати? Врешті-решт, усе змінюється. І Естонія змінюється, наближаючись до заходу. Мамо, давай просто жити. Ти вже не хочеш повертатися назад. Мамо, моя матінко, давай просто жити. Ти п'єш фінську каву, і я п'ю. Хіба це неправильно? Ти дивишся фінські передачі і більше не слухаєш естонську музику, яку завжди привозила до Фінляндії і завжди слухала, коли була одна на кухні, коли в тебе був поганий настрій або коли ти була дуже сумна. Твій собака п'є лише фінське молоко. У бібліотеку надійшло чимало книг естонською мовою, але ти їх не читаєш. Хоча там є сучасна естонська література, і вона тепер зовсім доступна. Мамо, рідна мамо, ти ніколи не повернешся назад. Ти навіть і не хочеш їхати з Фінляндії. Твій народ уже з'їв тебе, і у тебе немає причин повертатися назад. Мамо, люба моя, я вже більше не боюся і не хочу повертатися. Частина третя. Пік-купейко поцілував мене у гіпс. Нога в ньому від пальців до коліна. Завтра він відведе мене на семінар для хворих булімією, хоча останнього разу він не приніс жодної користі. Але я все ж таки піду. Сходи такі високі, старі, що я не вірю, що зможу здолати їх без своєї палиці. Дістала її тільки вчора. Велика гомілкова кістка зламана. Я стрибнула у під'їзді через останні дві сходинки. Гомілка мала спружинити, але цього не сталося. Я могла впасти на коліна і розбити їх, але цього теж не сталося. Могла розбити ніс або набити гулю на лобі, але я приземлилася на обидві ноги. Можливо, трішки похитнулась, але пішла далі, незважаючи на незначний біль у гомілці. Я думала, що це через жорстке приземлення. Потім поїхали до бару, як і планували. Пік-купейко і я. І я танцювала багато разів. По закінченні мені довелося спертися на руку пік-купейка, хоча біль був не дуже сильний, я б сказала, що нога трішки поболювала. Вранці я могла лише повзти. Лікар, що розглядав рентгенівський снімок, спитав, чи не було в мене венеричних захворювань. Ні, не було. І лише через дві сходинки? Так, лише дві. А потім пішла танцювати? Так, пішла танцювати. Лікар хотів відправити мене з моєю ногою до лікарні Тіоліо на операцію.
Ну, гаразд. У мене вже давно проблеми з харчуванням. Лікар довго дивився на мене, а потім повільно кивнув. Але я споживаю достатньо кальцію, як і вітамінів. У мене ціла поличка, повна баночок з вітамінами та мікроелементами. Я завжди після їжі п'ю сік, в якому кілька вітамінів. Я це не схвалюю. У мене немає остеопорозу. У мене все гаразд із кістками. Єдине, що мене турбує, це те, як я буду купувати їжу з цими милицями та гіпсом. Я не можу вести візок або нести корзинку. Мені потрібен рюкзак, щоб донести все додому. Але в мене немає ні рюкзака, ні ліфта в будинку. І я навіть не знаю, скільки я зараз важу. Пік-купейко не може прикинути, скільки важить мій гіпс. Та й я не наважуюся стати на вагу у гіпсі. Я впевнена, що він важить багато. Як я тепер дізнаюся, схудла я чи ні? Мені необхідно знати. Коли їхали до лікарні, я взяла нові щось срібні босоніжки. Я гадала, що вони на досить низьких підборах, лише кілька сантиметрів і майже повністю відкриті. Поверх ноги йшов лише ланцюжок. Їх можна було взути на опухлу ногу. Але я не подумала про те, що нога в гіпсі і в них не влізе. А на другу ногу не зможу їх взути через милиці. Срібні босоніжки поряд із срібними милицями. Пік-купейко пішов шукати мені черевик, який я змогла б натягти на здорову ногу. Потрібно було ще й купити більше поліетилену, щоб замотати гіпс на випадок дощу. Ну, щоб піти до магазину. Не можу ж я постійно прохати пік-купейка бігти по всіх магазинах у пошуках морозива. Та пік-купейко, чесно кажучи, не зможе приносити мені у достатній кількості саме те, що я хочу. Дихай спокійно. Ну, звичайно, я все поясню. У мене природно є певні запаси їжі на майбутнє. Треба порахувати, щоб їх вистачило на 6 тижнів. Ні, їх недостатньо. Їх вистачить максимум на тиждень. А що тоді? Нічого. Бог допоможе. Через тиждень мені запакували й другу ногу. Праве коліно не витримало постійного стрибання на одній нозі. Що й не дивно. Адже на ньому ні бігали, ні стрибали щонайменше кілька років. Жодного разу після того, як закінчились примусові заняття фізкультурою у школі. Крім того, я вже ламала коліно, коли у мене почались харчові розлади. Я тоді тільки починала ходити після 100 днів повної нерухомості. Через 2 роки мої коліна були у такому стані, що я не могла ходити, ні об що не опираючись. Довелося самій розробляти собі програму ходьби без навантаження для колін і щодня сумувати за минулим. Пік-купейко заніс мене на руках по сходах до своєї квартири. Я була такою легкою, навіть із гіпсом. Він всадовив мене на своє ліжко, підклав подушку під гіпс, приніс каву, сигарети та їжу. І пішов на роботу.
Було дивно, що мене не нудило. Тут не було нічого такого, що хотілося би жадібно з'їсти. Через це у мене болить голова, і я зриваюсь на пік-купейкові. Ми живемо занадто високо, щоб я змогла сповзти вниз. І магазини занадто далеко, щоб я могла до них доплентатись. Незрозуміло, як можна жити з таким порожнім холодильником. А морозилки взагалі немає. Попри це, думка, що можна комусь подзвонити, була для мене нестерпною. Хоча я знала, що зможу отримати без благань їжу, бо багато хто схоче втішити хвору. Отримати їжу як подарунок чи гостинець я змогла би й від найближчих людей. Але ніхто і ніколи не принесе мені виноград або креветки, хоча вони добре знають, що в мене складні відносини з їжею. Немає значення, чи скажу я, що мені стало краще. У будь-якому випадку гостинці та подарована їжа будуть однаковими. Кекси, шоколад, тістечка. Усім їм дуже важливо бачити, як я їм. І кожен тішить свій егоїзм, бо вважає, що зробив щось гарне, що він тепер посідає особливе місце у моєму житті. Для них важливо лише, щоб я з'їла принесене ними. Але їхній нарцисизм не помічає того, що як тільки зачиняються двері, я піду спорожнювати шлунок від усього зайвого, тобто від усього. Немає винятків. Ніхто не посідає особливого місця. Зрозумієте ви це? Вони не розуміють. Лише один телефонний дзвінок, і мама примчить стурбована, відвезе мене туди, де мені, на її думку, краще, тобто до неї. Повні морозилки, комірки та холодильник там чекають на мене. Мама була б щаслива, що її доньці смакує. Я скрутилась у кутку ліжка зі своїм гіпсом і чекала, поки пік-купейко прийде додому. Так, мамо, я втрачаю ті нагоди, яких у тебе не було. Дозволяю всьому текти повз мене і зосереджуюсь на більш вагомому – на харчуванні. Я виблювала всі можливості, які мені згодували. Я виблювала також і все інше, так що тепер не можу взяти у шлунок нічого, що потрапляє всередину. Можу взяти лише те, що залишається на поверхні, як, наприклад, погляди. Погляди лються на поверхню мого тіла, утворюючи осяйний щит, від якого вони відбиваються на тіла інших жінок. Провислі грушоподібні постаті і товсті опухлі литки, щоб усі стидались, а я насолоджувалась. Я зараз не можу блювати, можу лише скрутитись у кутку ліжка навколо свого гіпсу і чекати, поки пік-купейко прийде, і все інше буде текти згори, знизу, повз мене, промиватиме та шліфуватиме мої кістки, щоб вони стали ще більш крихкими, як мереживо. Я стала такою хороброю, що розповіла пік-купейкові усю правду про себе. Вперше в житті я ані брехала, ані залишила щось недоказаним. Розказала все повністю. Я наполовину естонка. У мене все життя проблеми з харчуванням. Я не можу їсти. На його думку, у цьому не було нічого страшного. А на мою думку, страшно вже те, що для нього це не страшно. Спитали його, чи поїхав би він колись до Талліна. А він відповів – так. Але я не розповіла про тюльпани та машину.
Поки що я ще сама не впевнена, чи хочу туди знову поїхати. Запитала, чи пішов би він зі мною кудись повечеряти. І він відповів: звичайно. Він завжди відповідав так, наче для нього не було нічого складного. Я одразу сказала, що не знаю, чого хочу в ліжку. Він відповів: зрозуміло. Може, він трохи напружився. Сказала, що симулювала оргазм. Він не здивувався, чому. Сказала, що часто симулювала. Він і тоді не здивувався. Я зраджувала багато і різними способами. Я вимагала від декого, щоб вони спали з іншими. На мою думку, про це не слід усім розказувати. На мою думку, стосунки з однією людиною – це жарт. Вірність – це така сама правда, як і вигадка про Діда Мороза. А довіра – це вигадки барона Мюнхгаузена. Не могла спати з тими, кого кохала, і не кохала тих, з ким спала. І била свою матір багато разів. Не придумала більше нічого, що могло б його здивувати. Я дозволила, будучи вже повнолітньою, 10-річному виродку м'яти мої груди і запхати руки мені під спідницю у переповненому автобусі. Сподівалась лише, що ніхто не побачить. Жах паралізував мене. Я багато крала і багато брехала. Я прогулювала навчання. Прогулювала, тому що збльовувала їжу, тому що мої 50 кілограмів – це для мене важка щоденна робота. Я б виблювала і тобою приготовлену їжу також. Навіть якщо вона зготована від щирого серця для мене, і навіть якби у мене не було чого їсти цілий тиждень. З'їла б також і твою порцію, якби ти відвернувся кудись. З'їла б також шоколадку своєї дитини і подарувала б на Різдво порожню коробку від шоколаду, бо ніхто не зверне на це уваги. Не можу їсти. Кохатися і пити помірно або якось так, як роблять це інші люди. Я не випорожняюсь поступово, як і потрібно згідно з обміном речовин. Я не сплю, як анорексик, 2 години, але і не провалююсь, як хворий на булімію, у міцний сон. Розумієш? Ховала б їжу під килим у твоєї мами за чаєм і крала б їжу з холодильника твоїх друзів. Не заховала б шоколадні цукерки у руці, бо вони б там розтанули. А холодильник твого колеги став би спустошений після моїх відвідин. Як би те пояснив це на роботі? Вони б це не зрозуміли. Сприйняли б мене за дурну або тебе за ката, який не дає своїй дружині їсти. Можу довірити всі гроші та покупки тобі і заборонити тобі купувати небезпечну для мене їжу. Самій ходити по магазинах та роздивлятись, звідки можна вкрасти товар, що сподобався, і сховати собі у кишеню. А тепер подумай. Ти несеш кошик із покупками з кимось іще, можливо, з друзями, і раптом охоронець підходить, щоб обшукати мої кишені. І знаходить там ліверну ковбасу, як зазвичай у випивух. Як ти це поясниш своїй 5-річній хрещениці? Тітонька Анна украла ліверну ковбасу, хоча ми заходили лише купити тобі морозиво. Я не поводилась так погано, щоб мене ув'язнили, але це може рано чи пізно трапитись. А що, якби ти захотів дитину? Якби я?
Мені просто необхідно бути такою. І маленький плід завадить усьому цьому. А що як буде викидень? Себто воно народиться мертвим? У будь-якому разі про це думати ще рано. А якби навіть вагітність пройшла без збоїв, усе одно під час пологів потрібен був би щонайменше кесарів розтин. А що як у нього не буде ніжок або вушок, або не буде вистачати пальчиків? Чи будуть зайві? Чия провина це буде? Хто кого буде звинувачувати? Ти готовий жити з цим? Чи ти готовий до того, що народжений мною дочасно плід, можливо, ніколи не зможе жити, буде інтелектуально відсталим? Чи ти готовий до того, що через мою хворобу твою дитину будуть кидати у замети, копати чи штовхати до того, що твоя дитина буде інвалідом, бо її мама не може їсти? А що, як дитина так і не навчиться читати? Ти будеш дивитись на інших і будеш задоволений життям та щасливий? Або що твоя дитина ніколи не зможе мати власних дітей через те, що мати твоєї дитини не може їсти? А як гадаєш, скільки кальцію буде у моїх кістках після народження дитини? А що як відвести мене на лікування? Після народження в мене точно буде депресія, а потім я дійду до межі, що мене відвезуть до лікарні. Ти прийдеш мене провідати? А що ти скажеш іншим? Що твоя дружина у психлікарні, так? Що скажеш своїй доньці? Твоя мама у психлікарні, вчиться їсти. Чому мама блює у туалеті? Чому мама з'їла усе? Чому не залишила нам нічого? Ти готовий до того, що моє серце цього не витримає? До того, що одного дня я, можливо, прийму забагато таблеток, накрапаю забагато крапель, забагато будь-чого. Ти що, не бачиш, що зі мною неможливо ані жити, ані бути, ані планувати щось? Чи ти не бачиш, що в мене немає ні майбутнього, ні місця за тим столом, де їси ти? Я не можу жити тим самим життям у тому самому будинку за одним столом із тобою. І з тією людиною, що блює кров'ю, неможливо будувати майбутнє. Я не можу ходити на роботу, сидіти у кафе і святкувати Різдво з колегами. Твоя зарплата піде на мої нові зуби і на зростаючу гору пляшок у кутку кухні. Я стану алкоголічкою та наркоманкою. Хоча я вже давно така. Прийомам їжі немає інших альтернатив. Можу пити цілий день, і тоді це буде день без блювання. Або наковтаюсь таблеток. Тоді також день без блювання. Якщо ти вважаєш, що в твоїх силах мене змінити, то тоді твої сподівання марні. І якщо ти будеш занадто сильно намагатися зробити це, я поб'ю тебе. Я вб'ю тебе. У мене немає іншого виходу. Якщо не пускатимеш мене до туалету після їжі, я зненавиджу тебе, розумієш? Дай мені піти, втекти. Ти не готовий до того, що моя хвороба перейде на твоїх дітей, що я не зможу годувати їх, або вони зможуть їсти, але я не буду давати їм, і висушу їх, боячись, що вони занадто розтовстіють. Ти не зможеш дивитись на це. Ніхто не зможе. «Боягузка», – сказав Піккупейко. «Боягузка, яка не може наважитись навіть спробувати, яка не хоче наважуватись тому, що до смерті боїться провалу. Диво дитина схожа на мене, не може не вдатися».
Потім я розказала мамі, що розповіла новому хлопцеві все. Мама сказала, що я не була занадто жорсткою. Але я була. Я розповіла йому все. І кожної хвилини, коли хлопали двері, я боялася, що він піде. Страх відступав, лише коли він був на місці. Коли ми були у ліжку, коли ми солодко спали. Але він не пішов. Я не могла зробити зі страхом нічого іншого, як намагатись виблювати його. Але він не минувся. Мені вдалося виблювати лише сором. Але що ж після цього трапилось? На його місце прийшла нова нудота. Я так боялася, що мені весь час хотілося їсти, потім спати. Мене хилило у сон весь час. Усі розмови пересушили мені рот сильніше, ніж булімія. Невже я більше ніколи його не побачу? Ми були разом 3 місяці. І я тоді не була ні з ким іншим. Лекції про булімію у Лапінлахті виявились не такими безглуздими, як я думала. Я навіть не була найстаршою, хоча була в цьому майже упевнена. Вони там досить хитрі, розповідають лише те, що спонукає таких, як ми, до активних дій, як-от регулярне харчування та нормалізація руху. Мені розповіли, що після прийому їжі тепловитрати становлять аж 10% енерговитрат. Це змусило мене вперше серйозно замислитися. Може, і варто їсти більше, ніж раз на добу? Дійсно хитро. Вони не можуть бути такими тупими, як я думала, або якими зазвичай бувають усі працівники охорони здоров'я, що спеціалізуються на розладах харчування. Можливо, вони все ж таки щось розуміють? Купила вперше у своєму житті лише 1 пачку морозива. Вершкове, ожинове. Не піду купувати ще. Морозиво ніколи не було тією їжею, яку слід купувати такими смішними порціями. Кілограми та сімейні упаковки набагато дешевші, а саме за дешевизною я гналася все життя. У моїй упаковці всього 65 калорій. Але все-таки це морозиво. Я пишаюся собою. Добре жити у Гельсінкі. Вітер розвіває штори. Фарбую нігті на ногах у темно-червоний колір і п'ю каву із вершковим лікером. Мию ретельно туалет та бризкаю освіжувачем. Збираю вчорашні обгортки від кексів та від карамелек у пакет для сміття та зав'язую його на вузол. Сьогодні я така лінива, що мені навіть ліньки з'їсти кілограм печива та виблювати його, навіть якщо блювання безболісне та приємне. Курю сигарету та чекаю коханого пік-купейка додому з роботи. Я більше не поспішаю. Ні навтюки, ні кудись іще. Я більше не стрибаю. Ні від щастя, ні від чогось іще. Корсет – або 50 кілограмів, усе одно. Це ціна, і я плачу її з легкістю. Моя повсякденна робота зробила мене старою та втомленою. Але успішна кар'єра завжди така.
так продовжується вже довго і нині, коли Вілена і Хукки вже немає поряд. Можливо, мені немає чого робити з Піккупейком? Може, це міг би бути хтось інший? Може, я просто й сама вже готова? Але це не має значення. Подорож завершено. Я тут. Я вдома. Можу кохатися і спати з одним і тим самим чоловіком, з яким до того ж можу й поговорити. І це найкраще, що може бути. Чиста булімія без змін. Мої ламкі мереживні кістки відпочивають під темними простирадлами. Вони зможуть потоншати ще й завтра. Треба жити, пристосуватись. Треба